що команда робить. Скажіть, будь ласка, кажучи, з завтрашнього дня створить колапс щодо поховання людей, і судова система ляже, і люди будуть, ну, скажімо так, не матимуть права нормально поховати своїх родичів, якщо таке станеться. Це я можу сказати на це тільки одне, це фейк, це вигадки, які абсолютно брехливі. Це розповсюджують наші політичні опоненти разом, а ЗМІ підхватили. І мене дивує, що багато нормальних людей, адекватних, клюнули на цю абсолютну дурню. Тобто нічого... Нібито, ото ключове, розумієте, ви в мене до вас, ви мені задаєте питання, я вам задам питання. Ви цю правку Лозового читали? Отож, бачите, дайте я закінчу. Отож, бачите, професійна людина задає питання по правці, якої не читав. Ви мені нагадуєте, як при радянській владі збирали зібрання робітників, колгоспників і засуджували Булгакова. А коли запитали, а ви Булгакова? Роз'ясніть цю поправку. Роз'яснюю. А коли питають, так ми не читали Булгакова, не осуждаємо. Так от перед тим, як ви задаєте питання, ви прочитайте. У поправці Лозового, як називається зміни до законодавства, немає нічого, що стосується процедури поховання людей. Ця процедура і до 15 березня, і після 15 березня залишається все те саме. Нічого не міняється. Дай Бог, щоб людина жила 100 років чи 200 років із нинішніми технологіями. І якщо приберемо доктор смерть з посади, щоб не добивали наших українців. Але якщо людина, не дай Бог, помирає, усе, що передбачено законодавством, все так само і залишається. Для тому чого проводити експертизу тоді? Експертизу, коли є злочин. Коли, не дай Бог, когось вбивають, в усьому світі проводять експертизу і з'ясовують, від чого померла людина. Чи від отруєння, як це сталося в Британії, чи від удушення, чи від потоплення і так далі. Тобто, коли йдеться про насильницькі злочини, завжди проводиться експертиза. Так, про це правда? Абсолютно. Не, у правці взагалі цього немає. Це правка не стосується Лозового взагалі. Але коли ви говорите по суті про експертизу, експертиза проводиться, коли є кримінальне провадження і коли є насильницький злочин. Якщо людина померла природньою смертю, ніякої експертизи не проводиться, кримінальне провадження не відкривається і ніякого дослідження не проводиться. Тобто це маніпуляції. А як встановити, що людина сама померла? Ой, як встановити, чи померла людина? Ну, вибачте, я не експерт, я не знаю, як встановити. Для цього є... Цю правку виправити, ви будете таким чином блокувати? Ми не збираємося нічого виправляти. Правка Лозового переслідує одну мету. Обмежити терміни проведення досудового слідства. Щоб люди роками не сиділи по тюрмах. От яка правка Лозового. Під правку Лозового намагається підтягнути начебто зміни в процедурі поховання людей. Це брехня. Там нічого не міняється. Процедура, яка була, так і залишається. Що стосується насильницьких злочинів, якщо є явні ознаки убивства, насильницького злочину, то проводиться експертиза в усьому світі і в Україні так само. І зараз проводиться. Чи ви хочете, щоб людину вбили, потім без експертизи її поховали і поховали разом сліди злочину? Да. А яка ситуація? Нехай повертається і йде на допити. Ота і вся ситуація з Надією Савченко. Я не гадаю на каві й гущі. Це справа правоохоронних органів, нехай вони розслідують. Всі повинні бути рівні перед законом. Почалось засідання парламенту, ми маємо туди йти.